В'їхали відновлювати Донбас, а потрапили на війну. У військовополонених росіян з'явилася у відсобі ось така нова пісня, вже не про навчання. Вони кажуть, що їхали сюди з миром. І підзаробити за розбір завалів їм обіцяли великі грошенята. Але резервістів відправляють у найгарячіші бойові точки і змушують штурмувати позиції Збройних сил України. Як же ж несподівано. Українська спецслужба оприлюднила розповіді бійців із полку «Барс-7». Розшифровується як бойовий армійський резерв країни. Полк був вщент розбитий українськими захисниками ще 30 квітня у бою під Золотим у Луганській області. Ну а розповіді полонених загарбників свідчать про приховану мобілізацію Російської Федерації. Нам сказали, что с нас набирают добровольцев, которые будут работать на втором-третьем эшелоне. То есть это в тылу, будут заниматься разборкой развалов, мести улицы, грузить раненых, переносить раненых, грузить убитых и, может быть, стоять на блокпостах. Мне предложили поехать в Донецк, в Луганск, в этом направлении, на восстановление, на разгрузку, погрузку, гуманитарной помощи. Началась там ад, я не знаю, как, ну там бомбило все. Когда все утихло, мы услышали голоса, голоса военнослужащих Украины. Мы сказали, что мы сдаемся.